Без позначок про ГМО і калорії. В Україні запроваджують нові правила маркування продуктів. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. Які нововведення прописані в документі і що очікує на виробників і споживачів? Розповість Наталя Шумакова. Невдовзі на українських харчах з'являться нові етикетки. Верховна Рада ввела нові правила маркування продуктів. Але головне питання, чи допоможуть вони споживачам залишитися неошуканими? Хліб, сметана, сир. Навіть на цих звичних продуктах виробники будуть змушені вказувати алергени. А ось термін придатності на деяких товарах писати перестануть. Депутати обіцяють, споживачів більше не зможуть вводити в оману. Марія Андріївна обирає улюблене масло. Фактично купує продукти наосліп. Інформацію на етикетках дрібними літерами. Не може прочитати навіть в окулярах. Що є, це беремо, даю все. Дивлюся великими буквами, даю все. На нерозбірливі написи скаржаться й молодші покупці. Пожелання, як потребителя, звісно, більш крупним шрифтом писати, хоча б важливі для потребителя моменти, а іменно состав, вот, і срок годності. Новий закон частково врегульовує цю проблему. Літери на етикетках стануть більшими приблизно на 10%. А ось із терміном придатності не все так просто. Якщо продукт псується швидко, залишиться маркування вжити до. Для інших харчів з'явиться таке поняття, як мінімальний термін придатності. І фраза «краще спожити до». Це значить, що їжу можна вживати після вказаної дати. Однак це питання якості та смаку, а не безпеки. Зараз не дописують маркировку, к примеру, блок сира продається, так? Ну, круг. Не написано, що як довго його можна продавати, якщо продавати його не кругом, да, а кусочками. Тобто, зачастую магазин починає торгувати вже просрочки, саме того не знаю. К сожалению, по этому закону требования не установлены жорсткі, і в дальнейшому не буде улучшення по этому направлению. Крім того, виробники всіляко маскують шкідливі речовини й домішки. У продуктах часто криється хімічний коктейль. Допустим, пише добавку. Не є там, допустим, какая-то 4000, да? А пишут расшифрованный вариант. Не каждый потребитель знает расшифрованный вариант, а знает какую-то ешку, да? Теперь это все, если она имеет аллергическую реакцию, то есть имеет какой-то побочный эффект на ваше здоровье, она должна быть выделена цветом, фоном или другим образом на усмотрение предпринимателя. На рыбе та м'ясі виробники будуть вказувати, чи розморожували їх і коли. При цьому про незначний вміст ГМО менше відсотка в будь-якому інгредієнті продукту. Вже можна не писати. Новий закон повинен наблизити Україну до європейських норм, вважають економісти. Основна причина, по якій ми приймали цей закон, для того, щоб ми могли продавати більше харчових продуктів в Євросоюз. А як ви знаєте, зараз український експорт уже на 40% складається з харчових продуктів. Якщо на товарах не буде всієї інформації, можна скаржитися. За обман мають покарати. Штрафи збільшили. Це 5 мінімальних зарплат для юридичних осіб та 3 для ФОПів. За умови, що порушення не створює загрози для життя людини. Однак на швидкі зміни очікувати не варто. Виробникам дали 3 роки, щоб перейти на нові правила. Наталія Шумакова, Олексій Шматов, Андрій Ярковий, подробиці телеканал Інтер.